Mais par contre, l'achat d'équipements agricoles est de plus en plus difficile à supporter étant donné le coût de plus en plus élevé. Але нам стає все важче і важче купляти цю техніку, оскільки вона стає все дорожче і дорожче. Alors la question c'est qu'est-ce qu'on fait avec ça? І от питання постає, що з цим робити? Alors la réponse que nous au Québec nous avons trouvée il y a 20 ans, І відповідь, яку ми знайшли у Квебеці 20 років тому на це питання, ça s'appelle les coopératives d'utilisation de matériel agricole. відповідь називається кооператив з використання сільськогосподарської техніки. En fait, le but ou l'objectif de la CUMA, c'est l'utilisation en commun de machinerie, d'équipements, d'intrants ou d'outillage, et ce, au moindre coût possible. І ціллю, основною метою КУМи є спільне використання не тільки техніки, а також обладнання, матеріалів, інструментів, добрив при мінімальних затратах. On sait tous que lorsqu'on achète de la machinerie de façon individuelle, ça absorbe d'importants capitaux. І ми знаємо, якщо ми поодинці будемо купляти цю техніку, то вона поглинатиме майже весь наш капітал. Ça engendre les coûts de production de plus en plus élevés. І таким чином витрати на виробництво будуть дуже зростати. Il reste peu de marge de manœuvre pour investir dans d'autres domaines, dans І d'autres в нас не départements. буде залишатися коштів, щоб вкладати ще кудись в наше виробництво. Le modèle de CUMA permet de contrer tous ces problèmes-là, à savoir qu'on permet de réduire nos coûts de production. І оця модель КУМа, вона дозволяє подолати ці проблеми і зменшити наші витрати виробничі. Puisqu'étant donné qu'on peut acquérir des équipements modernes pour tout le monde, ça permet de diversifier, de moderniser et de diversifier l'entreprise. І оце надбання цієї техніки разом спільно дозволяє нам урізноманітнювати наше виробництво. Puis en ayant des équipements plus performants, ça permet d'assurer la croissance aussi de la ferme. І також дозволяє нам зрост нашого виробництва. En fait, la façon dont la CUMA fonctionne, Яким чином працює КУМа? c'est que la CUMA est une entité qui devient légale, c'est elle qui fait les acquisitions d'équipements. C'est la CUMA qui achète la machinerie. З легальної точки зору саме КУМа є власником техніки. Це КУМа купує техніку. Et les membres en sont les utilisateurs. А члени кооперативу є користувачами цієї техніки. Alors les membres signent un contrat d'engagement envers la CUMA pour l'utilisation de l'équipement comme tel. І кожен член кооперативу підписує з КУМою договір про використання цієї техніки. А розшифруйте КУМа. КУМа – це є кооператив з використання сільськогосптехніки, фодешіфха і КЮМа і домонде. Але ми взяли абревіатуру французьку, залишили, бо воно дуже благозвучно для використання і для вас буде зрозуміло. Легше запоминати. Так, так. Alors la façon dont le CUMA est structuré, c'est relativement simple. Ici, il y a la CUMA. Яким чином працює КУМа? Структура досить проста. От у нас КУМа кооператив з використання сільгосптехніки. La CUMA, elle est gérée par un conseil d'administration. Керується, управляється КУМа управлінням. Et la CUMA possède ce qu'on appelle des branches d'activité ou des équipements agricoles. І в КУМі КУМа складається з різних гілок діяльності. Et chacune des branches est représentée par un équipement agricole. Кожна гілка діяльності представляє певний вид техніки. Exemple, si j'ai 3 équipements, un semoir, des équipements pour ensilage et un épandeur. От тут в нас 3 приклади. Це сівалка, це техніка для силосування і розкидач, наприклад, гною. Alors, il y a des membres qui peuvent faire partie de la branche du semoir ou de la branche de l'épandeur, mais pas nécessairement de la branche de l'ensilage. Бачите, тут можна зрозуміти, що ви можете бути як ферма А, наприклад. Ви можете бути членом гілки сівалка і бути членом гілки розкидач, але при цьому не бути членом гілки техніка для силосування. Et chacune des branches d'activité, il y a un responsable qui voit à son bon fonctionnement. І в кожній гілці є відповідальний, який відповідає за правильне функціонування його гілки.
Et le responsable est généralement un des membres utilisateurs de l'équipement. І зазвичай це один з членів гілки, один з користувачів цієї гілки діяльності. Prochaine figure. La façon dont le financement se fait par une coopérative, elle est aussi très simple. Яким чином фінансування відбувається? Це теж досить проста схема. En fait, il y a deux sources de financement. La première, ce sont les membres. У нас два основні джерела. Перше джерела – це члени кооперативу. D'abord, ce sont les membres qui fournissent 20% du coût de la valeur de la machine. Вони на початку мають сплатити 20% від купівельної вартості техніки. Et la CUMA fait l'emprunt pour 80% du montant. А решту 80% – це кредит, який надає цим виробникам кума. Alors, puisque la CUMA est une entité qui est légale, l'engagement des membres se limite aux 20% de l'autofinancement. І кума – це юридична особа, і тому вона несе відповідальність за той кредит, а з легальної точки зору сам член кооперативу несе відповідальність лише за ці 20% внеску на володіння. Alors, comme j'expliquais tantôt, la CUMA elle est gérée par un conseil d'administration. Як я тільки що вже пояснював, кума керується правлінням. Et ce conseil a tous les pouvoirs pour gérer toutes les affaires de la coopérative. І це правління має повноваження для того, щоб управляти всіми справами щодо кооперативу. La prochaine figure. Alors, le coût d'utilisation de l'équipement, elle est simple, c'est que les frais d'utilisation, ils doivent être réduits au minimum. Вартість використання техніки розрахувати не складно. Зазвичай вартість використання знижується до мінімуму. Et ces coûts, ils sont calculés en fonction du pourcentage d'utilisation de chacun des membres. І потім вони сплачуються згідно відсотковому користуванню технікою кожного члена. Alors, puisqu'on veut des dépenses au moindre coût, il n'y a aucune notion de profit. І оскільки ми купуємо цю техніку для того, щоб зменшити наші витрати, то тут не йдеться про прибуток, тут йдеться лише про зменшення витрат. Pour bien représenter l'utilisation que les membres font de l'équipement, j'ai un tableau ici. Щоб зрозуміти, як користуються разом технікою, я от вам представлю цю таблицю. Ici, c'est l'achat d'un semoir sur une période de 5 années. Тут йдеться про використання сівалки і виплату кредита на 5 років. Dans cette branche d'activité-là, il y a 5 membres. Тут в цій гілці в нас 5 членів. Et chacun des 5 membres s'est engagé dans le contrat d'engagement au nombre d'hectares total. І кожен з цих членів бере на себе відповідальність використовувати цю техніку на певній кількості гектарів. І отут в нас це Dans le contrat d'engagement, les membres se sont engagés à faire 370 hectares. Тобто виходить, що всі вони разом беруть на себе відповідальність, що вони будуть працювати на 370 гектарах цією технікою. Ici, dans l'exemple, le membre A Наприклад, член А utilise 60 hectares. всього 60 гектарів має обробити. Donc, lui, il va assumer 16% des coûts d'opération. Тому він має сплачувати 16% операційних витрат. Le membre numéro E, А член Є, puisque lui, il fait 90 hectares, він оброблятиме 90 гектарів, va assumer 24% des coûts d'opération. тому він буде сплачувати 24% операційних витрат. C'est de cette façon que les dépenses sont réparties entre les 5 membres. І саме таким чином вони розподіляють між собою потім виплату операційних затрат. Ici, j'ai un exemple dans le cas d'une presse à balles rondes. Тут в мене є ще приклад пресу на круглі тюки. Dont l'acquisition est de 30 000 $. Купівельна вартість була $30 000.
L'exemple que je mets ici, c'est à savoir si l'équipement est acheté en CUMA ou en individuel. Тут у нас є можливість порівняти, якщо купляється цей прес кумою або приватною особою підприємцем. C'est que dans les deux cas, chacun doit mettre 20% de la valeur de la machine, soit en CUMA ou en individuel. В обох випадках первісний внесок на володіння має бути $6,000. Donc 20%, ça représente $6,000 pour la CUMA et aussi $6,000 pour Тобто це l'individuel. як для куми 20% він має сплатити $6,000, так і для приватного фермера теж $6,000. Ce qui représente $1,500 par membre, puisqu'il y a 4 membres. $1,500 виходить на одного члена гілки, бо їх 4 члени в одній гілці. Donc la partie qui est à financer est de $24,000. І залишається їм ще сплатити $24,000. Ici, ce montant-là, ce sont les remboursements de l'emprunt pendant 7 ans. Оце вартість, яку вони мають сплачувати цю суму протягом 7 років. Donc, І як ви бачите, це амортизація, внизу там ремарка, амортизація, відсотки, ремонт, податки, страхівка. en fait, ce montant-là représente les remboursements de l'emprunt, les intérêts, les réparations. C'est un montant qui est calculé. Твої життєві, які я вам. Donc, c'est le même montant en individuel ou en CUMA. Приватний фермер, він буде сплачувати таку ж саму суму. Au niveau de la CUMA, il y a des frais de gestion qu'on appelle environ $95. У куми є ще загальні адміністративні витрати. Вони Добре. складають $95 на рік. Ceci représente environ $5,429 en modèle CUMA. Тобто в моделі кума разом з усіма витратами виходить $5,429. Et $5,334 en modèle individuel. А у приватника буде та ж сама сума $5,334. Alors, puisqu'il y a 4 membres dans la CUMA, ça représente $1,357 par membre. Але оскільки в нас 4 члени в гільці кума, то вони сплачуватимуть по $1,357. Mais ça représente $5,334 pour А l'acquisition individuelle. приватний фермер, він сплатить $5,334 сам. L'individuel lui pense faire 700 balles par année. Приватний фермер при цьому зробить 700 тюків, Donc, ça coûte $7,62 par balle. і кожен тюк йому коштуватиме $7,62. L'ensemble des 4 membres s'engage à faire 2800 balles par année. А 4 члени куми зроблять 2800 тюків. Ce qui revient à $1,94 І seulement par таким balle. чином вартість одного тюка буде лише $1,94. Alors ici, pour un investissement de $1,500, contrairement à $6,000 en individuel, Тобто ви бачите, які переваги. Тут він сплачує $1500, а не $6000. le membre, ça va coûter $1,94 І par balle наприкінці йому один тюк вартує менше. au lieu de $7,60. $1,94 замість $7,62. Sur les questions, vous pourrez plus tard. У вас є питання чи пізніше будуть питання? Ici, j'ai un exemple concret. Тут теж конкретний приклад. C'est comme on disait tantôt, Luc Chassé, sa ferme est membre de 5 branches d'activité. Як ми вже казали, Люк Шасе, він є членом 5 гілок діяльності. Il est membre d'une andonneuse pour la récolte des céréales. По-перше, це валкувач для збору зернових, Il est membre aussi d'une presse à grosse dalle carrée. прес на великі квадратні тюки, Il est membre aussi d'une enrobeuse à grosse dalle carrée. пакувальник на квадратні тюки, Il est membre d'un rouleau pour la finition du champ. ущільнювач ґрунту грильйон або каток, як його ще називають, Et il est membre aussi d'un semoir à plante і fourragère. сівалка грильйон. Si la ferme aurait eu à acheter ces 5 équipements en individuel, il aurait dû débourser $144,000. Тобто, бачите, якщо б він сам один вирішив купити все це обладнання, він би сплатив $144,000. Puisqu'il les a acquis en formule CUMA, А оскільки вони закупили їх в моделі кума, то le montant qu'il a dû à débourser, c'est він сплатив $7,530. $7,530. Alors pour $7,530, il utilise 5 équipements performants.
І таким чином лише за ці кошти він має можливість використовувати все це модернізоване обладнання. Alors, ce qui permet à l'entreprise de générer beaucoup plus de liquidités pour investir ailleurs. І в нього є можливість вкладати гроші в щось інше. Alors, en résumé, on sait que la mécanisation en agriculture demeure nécessaire et souhaitable parce que ça permet une amélioration de la productivité. Тобто, що ми можемо сказати, щоб зробити висновок цієї презентації, це те, що механізація, модернізація нашої техніки, вона необхідна, бо це дозволяє нам звищити на продуктивність, ефективність нашого виробництва. Mais pas nécessairement la productivité, mais ça augmente aussi la qualité de travail aussi. І це звищує не тільки продуктивність, це звищує якість умов нашої роботи. Parce que ça permet d'acquérir des équipements modernes qui travaillent beaucoup mieux. І це дозволяє закупити нам техніку, яка працює ефективніше. Donc, le modèle CUMA permet à ses membres de réaliser ensemble ce qu'un individu ne pourrait pas faire tout seul. Тобто ця модель КУМА, вона дозволяє разом здійснити те, на що поодинці кожен з фермерів не здатен. Alors, de cette façon, la CUMA demeure un outil vraiment de développement indispensable pour permettre aux communautés de regarder leur dynamisme. Тобто я вважаю, що це дуже важливий і потрібний нам інструмент для того, щоб зберегти динамізм виробництва. Alors voilà, moi j'ai toujours cru que c'est toujours ensemble qu'on réalise de meilleures choses qu'en individuel. От і все. І наприкінці хочу сказати, що я завжди вірив в те, що люди, коли об'єднуються, в них набагато більше можливостей здійснити те, до чого вони прагнуть.